Окупанти вивозять дітей з тимчасово окупованих територій Пологівського та Василівського районів області. Автобусами прямують до Бердянська, сказав Суспільному телефоном голова Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб. За його словами, інформацію про так звану евакуацію військові РФ повідомляли місцевим жителям за допомогою гучномовців. 5 мая. Нашими силами будет проводиться эвакуация населения Бердянска. С собой не меньше первой необходимости. Детей отпустили со школ. Дітей відпустили зі шкіл, ті, які навчалися, і сказали по школі 6-й, школі 5-й до 2-ї години бути з мінімальною кількістю речей, дитиною та документами для евакуації на Бердянськ. Наразі школи, магазини, аптеки, комунальні підприємства закриті. Лікарів додому не відпускають. В соціальних мережах жителі тимчасово окупованих територій на евакуацію реагують так. Дівчата, розпорядження ВДА терміново забрати всіх дітей з садків. Це в нашій групі так написано. Орки звозять наших дітей, щоб потім їх використати як живий щит. Рашисти діють як фашисти. Вони і є послідовниками фашизму з Путлером. Я взагалі не знаю, як можна віддати їм своїх дітей, а потім допоможіть, врятуйте, повернути. За словами заступника голови Бердянської районної ради Віктора Додукалова, дітей з тимчасово окупованих територій області вивозять до дитячого табору «Червона гвоздика». Сьогодні, першій половині дня, саме з міста Бердянськ, з боку міста Запоріжжя, заїхало колона не менш ніж 40 легкових автомобілів. Абсолютно незрозуміло, навіщо і з кого вона складалася ця колона. І цілком вірогідно, що це було саме в рамках цієї евакуації так званої. Через те, що в місті Бердянську залишилося багато готової для проживання курортної інфраструктури, і вже погода дозволяє мешкати в цих будівлях. І крім того, місто Бердянськ знаходиться біля дороги, з яким є траса на Маріуполь і в бік Росії, і траса є на Мелітополі в бік Криму.